Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиції». Говорити ми будемо сьогодні про дерегуляцію в аграрній сфері і, зрештою, яким має бути наступний етап такої дерегуляції. Гість нашої студії – народний депутат України Сергій Лабазюк. Я вітаю вас в нашій студії. І, зрештою, є вже узгоджений документ, який має назву «Єдина комплексна стратегія розвитку сільського господарства, сільських територій на 2015-2020 роки». Зрештою, саме цим документом і передбачено напрямки дерегуляції – і в контексті цього готуються відповідні законодавчі напрацювання. Насправді це так? Так, дійсно це так. І вчора було проголосовано перший законопроект, який є комплексний. Він відміняє більше 20 різних дозвільних документів, які дадуть змогу покращити роботу як і селянина, так і бізнесмена, який працює в аграрному комплексі. Так як ми підрахували для себе, ми маємо на сьогоднішній день порядка 100 дозвільних документів, які... 110 називаю, десь приблизно. Дивіться, їх є взагалі, напевно, всі 500. Але ті, які точно потрібно переглянути, це їх порядка 100 є, які, в першу чергу, вони надзвичайно дороговартісні, і вони є такі бюрократичні ще в старої радянської системи, які затягують на місяці отримання дозволу, відповідно, і це штрафи наступають, не дають змоги розвиватися, просто не дають змоги працювати, по-простому скажемо. Тому я вчора висловлювався вже по питанню цьому на нашому профільному комітеті аграрному, говорив, що, на жаль, ми затримкою почали приймати ці рішення, це потрібно було зробити на початку року ще, для того, щоб сьогодні мінеральні добрива ми могли ввозити на конкурентних умовах і так далі, ряд інших важливих моментів, але добре хоча б запізненням, але це вже є зроблено. І даний законопроект вчора був проголосований в першому читанні в нашому комітеті, ми його направили до сесійної зали, я переконаний, що його поставлять швидко в порядок денний, і буде він підтриманий в Верховній Раді. Тобто, зрештою, в першому читанні він так і залишиться, поки що комітет не ризикнув поставити його, цей документ, скажімо, на остаточне голосування, оскільки потребує певного врегулювання положення. Знаєте, я точно можу сказати, що профільний аграрний комітет, слава Богу, нам вистачає завжди мудрості дуже якісно підходити до вирішення тих чи інших питань. І так, ми розуміємо, що потрібно швидко, але щоб не було, що ми приймемо закон, який завтра потрібно буде десятки раз переробляти. Ми вже в свій час відміняли Держтехнагляд на сільськогосподарську техніку, в результаті отримали мінус. Ми відміняли вже дозвільну систему по ветеринарній медицині і отримували проблеми. Тому сьогодні треба якісно підійти, тому що вчора в процесі обговорення законопроекту з'явилося ряд пропозицій, думок, тому вони були внесені під стенограму відразу до змін. І в першому читанні, хоча була ідея проголосувати її в цілому за основу, але прийняли рішення, що так буде практичніше, нехай ми 2 місяці над ним попрацюємо, він буде працювати потім роками на аграрія, а не буде, знову ж таки, проблемою, яка буде створювати якісь негаразди для сільського господарства. Ті схеми, механізми і процедури, якими регулювалася діяльність в аграрному секторі, зрештою, дійсно була такою громісткою, великою. Процес дерегуляції вже розпочато, певні процедури вже були скасовані. Зрештою, на сьогодні, ну, принаймні так, як я наскільки я знаю, що 22 процедурних моменти і механізми, які передбачають регуляторні механізми, скасовуються. Вони не просто скасовуються, вони, в принципі, вводяться в нормальний формат, який буде... Або обмежуються, скажімо так, скасовуються, або обмежуються їх дія. Так, більшість, дійсно, вони будуть скасовані, але ми чітко прописуємо, якщо скасовується, то що потрібно зробити і як. Тому що, от простий приклад, вчора з моєї ініціативи була внесена поправка, де сьогодні для того, щоб видобувати воду для ферм, ми маємо отримати дозвіл, який коштує сотні тисяч гривень, і процедура більше року часу. Тож, якщо збудувавши ферму, ми сьогодні маємо подати воду туди, і рік-півтора часу не можемо отримати дозвіл, а приходять відповідні служби і встановлюють сотні тисяч гривень штрафів, а це сьогодні вже десятки мільйонів, у нас є проблема по підприємствах, які позупиняли свою діяльність, або, знову ж таки, простий приклад, в селі за радянських часів була одна башня на село, з якої був запітаний і дитячий садочок, і школа, і подача йшла на ферму. Отож, якщо закривають цю башню, не подають води, відповідно, і дитячий садочок, і школа залишаються також без води. Тому ми повинні швидко вирішити питання скасування, або, як в нашому випадку, ми єдиний створили документ,
і ми скасували взагалі штраф за дане питання, тому що в іншому випадку ми отримуємо багато проблем. А чи немає ризиків, наприклад, що ми дійсно отримуємо інші проблеми? Проблеми те, що в нас буде усунуто контроль, і ми будемо мати ще інші проблеми. Наскільки спрацює система? Контроль. Ми розуміємо, що всі звикли, що нас контролюють, і якщо є контроль, значить обов'язково хтось повинен розуміти, що до нього прийдуть, подивляться, і напевно десь якісь моменти, кінці треба буде поховати. На сьогодні зникає цей контроль, і є можливість такого вільного плавання на цьому ринку і вільного управління. От, ні, чи не отримуємо ми, наприклад, більше проблем, ніж ми їх... Контрольна функція ні в якому разі не скасовується, вона залишається і є обмеження. Якщо ми говоримо, що це вода, яка буде видобуватися для цілей приватних, для ферми тої ж самої, то в такому випадку не потрібно дозвол. Но якщо це для розливу води в бутилку на реалізацію більше 300 кубів за день, звичайно, тут вже потрібно спецдозвіл отримати, сплачувати податок і так далі. Тому ми не можемо сказати, що ми просто скасовуємо. Ми встановлюємо норми, обмеження і чіткий процедурний порядок, як має відбуватися далі. А якщо говорити про фітосанітарні умови, про ветеринарні дозволи, от, наприклад, в цій частині, вже сказали, що ми от скасували певні там моменти, отримали африканську чуму. Тобто, наскільки пов'язані такі речі, чи не отримуємо ми от таких взамін того, що ми скасовуємо? Африканська чума – це також зовсім інша ситуація. Так, це проблема сьогодні в нас є для України, тому що вона в нас вже двічі встановлена, що є на території нашої держави. Але занестися африканська чума більшість могла все ж таки через диких тварин. Це дикий кабан, яких сьогодні розвивалося вже набагато. Від того, як працювали певні служби, це не залежить. Так, звичайно. Тобто тут потрібно працювати більше з приватним сектором, тому що сучасні тваринницькі комплекси, вони, в принципі, захищені, якщо не на 100%, то майже максимально. Я не думаю, що з цим є проблема. Добре, а якщо говорити, що зрештою саме цим документом передбачається добровільність в отриманні ветеринарних свідоцтв, що це, от ця новація, як вона спрацює на практиці? Знову ж таки, залежно для чого. Якщо це продукція, яка йде на експорт, вона обов'язково отримує ветеринарні свідоцтва. Ну, там відповідна сертифікація йде. Так, і от ми вчора обговорювали питання дитячого харчування, це є надзвичайно стратегічно важливим. І дитяче харчування, яке виробляється з рослинницької продукції, не потрібно ветеринарних дозволів. А сьогодні вони є? Так. А харчування дитяче, яке буде вироблятися з тваринного походження, це обов'язково, тому що це безпека наших дітей, ми розуміємо, що отут ми не повинні ризикувати. Але добровільна форма, вона не є зобов'язуючою. Це не добровільно. Тобто в певних моментах вона все-таки залишається і не є добровільною. Але все-таки, якщо говорити про терміни, то тут ми, напевно, скорочуємо саму процедуру видачі. Вона стає більш спрощеною. І чим більше ми створюємо таких документальних заборонних, напевно, якихось механізмів, вони створюють, в першу чергу, корупцію, ми повинні розуміти. Що не факт, що це впливає якось на якість, це просто корупційна складова. Тобто потрібно прийти до якоїсь служби, до якогось чиновника. Домовитися, тобі можуть відмовити, 3 дні, місяць, часу можуть тебе тримати. Відповідно, це створює корупційну складову, перше. Друге, це збільшує собівартість тої продукції, яку виробляє те чи інше підприємство. Наше завдання стояло створити інвестиційний клімат, створити можливості, щоб не було корупції взагалі, і все ж таки пришвидшити будь-які темпи, тому що нам потрібно розвиватися, нам потрібно рухатися вперед. Але, звичайно, що ми врахували всі європейські практики і норми. Тому що ми хочемо сьогодні, щоб наша продукція вийшла на світові ринки, то ми не маємо права ні в якому разі порушити якісь правила. І однозначно, що все сьогодні підв'язується до європейських правил. Ну, в Європі європейські правила будувалися вже давно, і там працює відповідна система. У нас таку систему ще потрібно запустити, і відповідно той фермер або той господар, який зрештою хоче мати свою продукцію на зовнішньому ринку, він буде розуміти, що йому потрібно все витримувати в тих стандартах, які йому будуть вказувати. І не порушувати ні законодавство, і не портити цим самим свою продукцію. Звичайно, велика кількість підприємств, вони сьогодні вже прийшли до того, що сертифікують свою продукцію на світових ринках, тому що, знову ж таки, ринок збуту нам потрібно шукати. Ми втратили російський ринок збуту, нам потрібно шукати європейський, які надзвичайно конкурентні, тому і арабські країни, і так далі. Це сьогодні для нас перспектива, над чим працювати в першу чергу повинно, в принципі, Міністерство аграрної
державної політики. Що з добрими? Ми знаємо, що в принципі це той елемент в аграрному секторі, який є на сьогодні найскладніший для аграрії, оскільки він і підв'язаний під доларовий еквівалент, і підв'язаний під те, що вони у нас досить дорогі, зайти на наш ринок дешеві добрива не можуть. Яким чином врегульовується це питання, щоб з Єгипту, наприклад, там, де дешеві добрива, зайшли на Україну? Ну, вчора буквально також ми піднімали це питання, обговорювали. Це така досить не просто гостра тема, а тема, з якою треба обережно. Чому? Тому що дійсно на українському ринку добрива завишено мають вартість. Ми маємо монополію, і ця монополія, в принципі, напевно, і створила умови для того, щоб власники заводів, які виробляють мінеральне добриво, спекулювали це. Але ми не можемо сьогодні зарубати одну галузь і надіятися, що завтра в нас приїдуть добрива вже з Росії, з Єгипта. Тобто свою хімічну галузь ми можемо поховати? І залишити тоді аграрію без мінеральних добрив також не можемо. Так, звичайно, це найзатратніша частина сьогодні в аграрному комплексі – це мінеральні добрива, які мають велику вартість. Але має бути тут якраз комплексне питання. Ми повинні, можливо, зняти мито на везення закордонних добрив, або чітко встановити квоти, скільки чого нам потрібно завозити. І чітко порахувати, яка має бути ціна мінеральних добрив, і тут якраз має працювати антимонопольний комітет. Ну, в рамках цього документа як регулюється питання з добривами? В рамках цього документу там питання сьогодні тільки в нас розглядається. Єдине, це можливість зменшення... Ну, наприклад, карантинні дозволи, які сьогодні існують. Наскільки вони спрощують систему? Суттєво на вартість добрив, в принципі, карантинні дозволи не впливають. А на отримання? У нас питання тільки на терміни возу. Якщо питання стоїть, що нам потрібно мінеральне добриво два рази в рік, і це перед посівною, якщо нам її потрібно на вересень місяць, то ми розуміємо, що в вересні починати говорити про те, щоб зняти якісь заборонні чи дозвільні механізми, і ми в цьому році отримаємо добриво, а це нереально. Тобто вже реально ми по добривах повинні розраховувати на весняний сезон, на новий, що ми отримуємо після того, коли вступлять в дію наші нові закони. А зараз тут якраз повинен спрацювати антимонопольний комітет, відповідні служби, які порахують чітко і проконтролюють, щоб ціна мінеральних добрив на внутрішньому ринку не була дорожча, ніж на зовнішньому ринку. Тобто прибрати оцю монополію. Тому що ті ж самі виробники, які є в Україні, продають мінеральне добриво за кордон по дешевшій вартості, ніж на внутрішньому ринку. Це ж банально просто. Маємо дві ціни, і вони не повинні відрізнятися ніяк. Якщо експортна ціна зовнішньо, вона менша за внутрішню, відповідно, внутрішня має бути знижена шляхом, можливо, тиску в тому числі. Якщо говорити про дерегуляцію, взагалі механізми, які можуть бути запроваджені уже на правовому рівні і запрацюють як чинні документи, то, зрештою, експерти підрахували, що плюс від запровадження таких норм і механізмів буде понад 5 мільярдів гривень. За рахунок чого ми отримуємо? За рахунок того, що буде зменшено тих дозвільних процедур і структур, які займаються цим питанням? За рахунок чого ми отримуємо? У нас сьогодні все повинно бути направлене в сторону поліпшення інвестиційного клімату, а під цим словом можемо розуміти багато чого. І, звичайно, якщо буде у нас кращий інвестиційний клімат і менше буде заборонних різних механізмів, які будуть спричиняти тільки тиск на малий і середній бізнес аграрний, і в тому числі, в принципі, на великий, звичайно, це дасть змогу збільшити вал продукції, виробництва. І за рахунок цього ми отримуємо додаткові надходження, тому що це нові робочі місця, це збільшення валу продукції, додатковий експорт продукції, нові ринки, що для нас надзвичайно є важливим. Відповідно, збільшення надходження до бюджету. А інвестор в аграрний сектор сьогодні наскільки активно може прийти, якщо ми, ну, скажімо, навіть дерегуляцією певним чином змінимо ситуацію на цьому звичайно, ринку? Звичайно, що одної дерегуляції недостатньо, це комплексне має бути питання. І одне з основних сьогодні щодо інвестиційного клімату – це війна на Сході. Якщо вона буде продовжуватися, все менше і менше буде бажання заходити в цю країну з коштами. Але давайте відверто, і слава Богу, що так є, сьогодні це єдина галузь, яка все ж таки ще не втрачає темпів, а вона зберегла свої темпи розвитку, і інвестиції надходять в наш аграрний комплекс. Тому розвивати його нам потрібно, і тут якраз Міністерство аграрної політики в комплексі з Верховною Радою, з іншим міністерством має подбати, як не зарубати ту курочку, яка несе золоті яйця. І коли стоїть питання, знову в нас вересні місяці активно почали говорити про скасування єдиного сільськогосподарського податку. Це велика буде помилка, яка відкине на років 10 аграрний комплекс назад. Обов'язково ще згадаємо, як зараз обговорюється це питання щодо єдиного податку в аграрному секторі, а от стосовно землі, що передбачається цими документами в земельному законодавстві і яким чином можна обмежити, наприклад, термін оренди? Чи прописано це там? Ну, обмежувати не потрібно термін оренди, його навпаки потрібно збільшити, як на мене, сьогодні, тому що
Якщо ми хочемо, щоб в землю вкладалася правда і робилося все згідно технології, дотримувалася сівозміна, ми повинні дати можливість інвестору мати гарантійний термін можливості працювати на цій землі. А це, на мою думку, мінімум 7 років. Тому ми навпаки повинні прописати, що оренда повинна бути не менше 7 років, а далі можливо зараз це не прописано. Тобто потрібно в документі чітко встановити оцей термін. Відповідно, ми і інвестиції можемо отримати за рахунок Звичайно. Цього, коли буде воно все зрозуміло, чітко і звичайно. Сьогодні і банки в принципі кредитувати не дуже хочуть, коли немає розуміння. Бо якщо ти вкладаєш кошти на рік на два часу, звичайно, держава в першу чергу не зацікавлена, і власник землі не зацікавлений. Пайовик, який віддає свою землю в руки, де сіють 3 роки підряд соняшник, виснажують землю до кінця, і в результаті її відрікаються. Так, економічний ефект. Інвестор отримав за 3 роки і відмовився від тієї землі. Потім ми 10-15 років намагаємося її відродити родючість якимись шляхами. Тому, звичайно, потрібно встановити мінімальний термін. Але сьогодні є інша проблема. І, напевно, якусь відповідальність за дотримання земельного законодавства? У нас є на сьогоднішній день прийняті закони, це щодо і сівозміни чіткої, але, на жаль, це все не працює. Тому ці всі речі щодо оренди землі і правил поведення на землі, роботи, вони пов'язані все ж таки з ринком землі. Ми повинні чітко визначитися з курсом, як ми йдемо далі. Тому що 1 січня 2016 року закінчується мораторій на продаж землі, і цю тему регулярно всі піднімають, заколисують, але ніхто нічого не робить. Часу залишилося надзвичайно мало, я би сказав, вже практично його немає. Якщо ми не приймемо відповідних рішень і або не продовжимо мораторій на продаж землі, або не ведемо ринок землі, але на конкретних правилах, як це має бути, ми отримаємо колапс. В січні, в лютому місяці розпочнеться чорний ринок в першу чергу. Сподіваюсь, комітет працює в цьому напрямку. Взагалі, ви вивчили зараз настрої аграріїв, експертів. І що комітет, з якою пропозицією буде виходити комітет, адже дійсно залежить від того, яке буде рішення прийнято на рівні Верховної Ради. Я переконаний, що більшість моїх колег, членів аграрного комітету, також говорять про те, що мораторій повинен бути продовжений. Максимум, ми на що готові піти, це щоб вступив ринок землі саме державної. Можливо, нехай би державна земля на аукціонах почати, щоб встановити все ж таки, а яка реальна вартість землі. Тому що ніхто не знає реальну вартості землі в Україні, а все ж таки ринок має диктувати ціну. Далі ми маємо напрацювати і інвентаризацію чітко провести, скільки в нас є насправді цієї землі. Так про це вже говорять роками. До цього нічого не робиться. Є подана велика кількість законопроєктів, в тому числі в нас в аграрному комітеті, але коли формується порядок денний Верховної Ради, на превеликий жаль, от якщо дивимося сьогодні, у наших є 2 законопроекти аграрного комітету, ну вони поставлені знову ж таки на кінець робочого дня і в середу. А середа, ми знаємо з вами, що це не найкращий день для голосування. Ну, середа земельної аукціони в порядку денному є дійсно так, документ. Вівторок і четвер – це ті дні, коли є перспектива проголосувати законопроект, який дійсно ми хочемо, щоб був проголосований. Тому те, що сьогодні поставили на середу в кінці, це говорить про те, що швидше потрібно, щоб не були прийняті дані законопроекти. Сергій Петрович, дійсно гостре питання, яке потребує негайного вирішення, особливо в контексті обговорення бюджету 2016. Це єдиний податок і взагалі податкова база щодо аграрного сектора. Наскільки сьогодні готові ваші пропозиції, наскільки сьогодні уряд готовий вас вислухати, почути і все-таки залишити той єдиний податок, а не скасовувати його, не давати на загальних правилах для аграрників? Знаєте, ви гарно так запитали, наскільки уряд готовий вислухати, я можу чітко сказати, уряд не готовий нас слухати. Ну, пам'ятаю той виступ Єрейського, міністра фінансів, вона сказала, що чітко, що потрібно на загальних умовах. Знаєте, коли спекулюють, бо це спекуляція, двома такими моментами. Перше, говорять, що це вимагає МВФ від України, то вибачте мене, в Європі сьогодні аграрії мають дотацію на гектар від 460 до 70-20 євро на гектар. В Україні ні копійки дотації немає, не працює ні одна державна програма. Підтримки ніякої. Отож, це єдина підтримка, яка є дієвою, і що саме цікаве і саме правильне, вона не є корупційною. Тому що за те, що в тебе немає податка, і ти НДС залишаєш в себе на рахунку і використовуєш на закупівлю запчастин паливно-мастильних матеріалів, мінеральних добрив, це не є корупційний момент. Ну от якщо вступають програми в дію, це завжди було спокон віків корупційна схема. Тому МВФ від нас, якщо вимагає, то нехай нам дасть альтернативу. Якщо альтернативи немає, вибачте, ми не повинні сьогодні знищити єдину галузь, яка ще має перспективу. Це перше. І друга спекуляція, якою Арсеній Петрович намагався з трибуни переконати сесійну залу, що в когось там з олігархів аграрних яхти і літаки, можливо, в когось і є.
Але невже в нас один тільки олігарх, який займається сільським господарством, більше ніхто сільським господарством не займається? Аграрний комплекс, він є широкий, і в ньому задіяні від малого до великого, дійсно, велика кількість, це тисячі, десятки тисяч сьогодні підприємств різного характеру. І вони створюють робочі місця. І ми обґрунтовували на цифрах. Якщо буде скасовано, так, можливо, це 9 мільярдів додаткових бюджетів, як говорить Ірецько, але точно, що це більше 20 мільярдів мінуса з бюджету. Отож, де тоді економіка? Для чого ми це робимо? А я переконаний, що сьогодні європейці, які розуміють, що наш аграрний комплекс є для них конкурентним, дійсно, і ми все потужніше і потужніше стаємо і виходимо на світові ринки, вони не зацікавлені. Цікавіше, щоб нам продавали молочну продукцію, а не ми. Якщо буде відмінений сільськогосподарський податок, я вам сьогодні можу впевнено сказати, ми втратимо молочну галузь, ми втратимо тваринництво 100%. Просто його до кінця виріжуть, хоча і так ми його маємо сьогодні на надзвичайно складному вже рівні. Можливо, залишиться рослинництво, таке як там сонячник, може, пшениця, соя. Те, що має попит на ринках. Так, те, що експортно орієнтовані позиції. Невже ми такого хочемо аграрного комплексу в Україні? Сьогодні поки що є ще робочі місця на селі, знову ж таки, за рахунок тваринництва. Завтра цих робочих місць не буде. Тому ні в якому разі не можна допустити до того, щоб... Тобто це може стати тим гострим питанням, яке буде порушуватися і в сесійній залі, і загалом щодо обговорення бюджету на наступний рік. Я дивуюся, коли дійсно для чого було прописувати коаліційну угоду, а потім її просто не виконати ні по одному з пунктів, але це є таким жирним пунктом, записаним в коаліційній угоді про те, що сільськогосподарський податок буде зберігатися до 2018 року. До того часу ми маємо дати змогу стати на ноги аграрному комплексу, створити ряд умов, знову ж таки той самий ринок землі, визначитися з ним, як буде. Коли сьогодні аграрії отримують кредити, якщо ще отримують, до речі, але якщо отримують, то під 25-26% річних мінімум, а європейці під 5-6% річних, так де конкуренція? Ми не маємо права сьогодні зарізати цю єдину норму, яка все ж таки щось допомагає аграрному комплексу. І зрештою не маємо права вбити і ту галузь української економіки, яка сьогодні ще приносить гроші. І не тільки. Україна і село – це, в принципі, те, що має таке якесь історично ціннісне. І сьогодні сказати, що Україна має відбутися як урбанізована держава і перейти в промисловість виробництво, ми би цього хотіли, можливо. Але маємо розуміти реалії, що все ж таки Україна – це аграрний комплекс першочергово. Сергій Лабазюк, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що нас дивитесь і нам довіряєте. Зустрінемось.